По Україні вводять екстрені відключення електроенергії. Це пов'язано із проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі, повідомляє «Укренерго». Світло зникне і у Львові, Хмельницькому та Житомирі. І ще раз нагадаємо, що на Україну здійснено комбіновану ракетну атаку. У столиці працювало ППО. Є перебої з водопостачанням. У Луцьку попередньо пошкоджений житловий будинок. Є загиблий. Пролунали вибухи і в Одесі. За повідомленнями міського голови Харкова, здійснена зафіксована серія вибухів у місті. Також вибухи у Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому та Хмельниччині. Вибухи також було чутно і у Запорізькій області. Про це повідомив очільник УВА Іван Федоров. Ворог поцілив по промисловому об'єкту на Полтавщині, повідомляють у місцевій УВА. За повідомленнями, травмовані 5 людей. Тривога ще триває, у повітряному просторі ще є шахеди, тож будьте обережні, спустіться в укриття. Повідомлення від очільника Дніпропетровської ОВА, зокрема пана Лисика. Вранці агресор масово атакував область. Вибухи пролунали у Дніпровському та Криворізькому районах. Дякую за роботу ППО. Втім, на жаль, без наслідків ворожий терор не минувся. Попередньо є один загиблий, це 69-річний чоловік. Сталося кілька займань.